Вітаю в ефірі програму «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Друга зима під обстрілами. Як оговтується енергетична система? Чи треба людям зараз економити? Та які енергоефективні рішення існують? Про це та інше сьогодні поговоримо з генеральним директором ДТЕК «Дніпровські електромережі» Андрій Терещук в гостях у студії. Пане Андрію, вітаю, добрий вечір. Вітаю. Тож, ворог продовжує обстрілювати цивільні об'єкти, зокрема, і не полишає спроб вивести з ладу наші енергетичні системи. Так, в ніч з 11 на 12 лютого внаслідок пошкоджень було знеструмлено частину міста Павлограда і прилеглих районів. От скільки родин залишилося без світла і чи вдалося відновити електропостачання станом на тепер? Так, да, дійсно, вночі після обстрілу по місту Павлоград і в районах було знеструмлено близько 53 тисяч наших споживачів. До 10-ї ранку, якщо дивитися з ночі, до 10-ї ранку ми практично заживили по резервним схемам близько 15 тисяч. І ті, що залишились, 38 тисяч наших споживачів, були заживлені десь до 20-50, я бачив рапорт, в якому була цифра 38 тисяч, які вже заживлені по резервним схемам, по всім можливим схемам, які тільки можливі, для того, щоб люди були з електричеством. От скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи треба мешканцям Павлоградського району, власне, людям, яким повернули світло, зараз економити, ну, щоб уникнути перенавантаження мереж? Ну, дивіться, на сьогодні немає якихось обмежень з боку оператора системи передачі. Тому, в принципі, якщо казати про економію, можливо, я думаю, що треба казати, в принципі, як про економію, про економію. Поки на сьогоднішній день обмежень немає. Тому ми працюємо без обмежень, оператор системи передачі не дає нам ніяких додаткових наказів чи інструкцій по обмеженням. Тому працюємо, живемо, як жили, як ти казав. Яка ситуація з заживленням споживачів, які були знеструмлені у Дніпрі з 12 на 13 лютого? Ну, дивіться, по Дніпру, по нашим даним, в нас не було від наших мереж, які споживачі живляться, в нас не було знеструмлених споживачів. Якщо і в людей, можливо, були ну, короткострокові якийсь перерив, або, ну, можливо, мерехтіння, там, не більш того. Тому по нашим мережам, в принципі, ситуація була більш-менш стабільна, і Дніпро не відключався після цієї атаки. Першу половину лютого вже позаду. На щастя, пережили цю зиму без блекаутів, без планових відключень. Втім, як показує практика останніх днів, ворог не полишає спроби вивести з ладу наші енергетичні системи. От все ж хочу запитати, чи можна вже розслаблятися, чи все ж рано полишати генератори та павербанки? Ну, думаю, що знаходячись в ситуації війни, розслаблятися в нас немає можливості, я думаю, так. Тому, в принципі, треба достатньо помірковано споживати, да, треба споживати, ну, більш рівномірно, як я кажу, практично кожного разу, що більш рівномірно, треба дивитися, щоб уникати там пікових навантажень і намагатися розподіляти своє споживання або, да, там користування тими чи іншими побутовими предметами більш рівномірно на протязі дня. Тому думаю, що розслаблятися нам, ну, Взагалі не можна в цей складний час. Але сподіваюсь, що, як і всі ми, можливо, що все буде добре.
Враховуючи, що тарифи на електроенергію підвищилися, плюс зазвичай у зимовий період люди більше споживають електроенергії, наслідок платіжки за світло, от що б ви порадили, як їх зменшити, як заощаджувати? Ну, дивіться, є декілька можливостей, окрім того, що просто менше споживати, да, ну, тому що ми звикли до якогось там рівня комфорту, тому люди готують каву, да, там, або чай, використовуючи електричний чайник, або там кавомашину, або ще щось. Це все електричество. Це все, ну, електрична енергія. Тому, якщо не говорити про обмеження, да, споживання, то можна говорити про заощадження в такому, по такому типу, як установка лічильника день-ніч, наприклад, да? Наприклад, трошки змінити звички, які стосуються часу споживання, да? Там пральна машинка або якісь ще речі, там зарядка автомобіля, в кого електричний автомобіль, да? Переносити на ніч. Да? Там і тариф вдвічі дешевший, і якщо встановити там зонний лічильник, да, день-ніч, то ти платиш вдвічі дешевше з 23-ї години до 7-ї ранку. Угу. Тому, в принципі, перше, це таким чином можна. А от, да, скільки реально можна економити приблизно на місяць і на рік? Які це суми? Дивіться, якщо змінити звички, то близько там 300 до 500 гривень можна зекономити, якщо ви споживаєте на місяць близько 500 кВт. Тому що, в принципі, ну так, якщо казати по досвіду, то людина десь споживає там 20-30% вночі і 70-80% в день, да, за денним тарифом. Якщо трошки змінити ці звички, да, от у мене, наприклад, ці пропорції там 50 на 50. Практично 50% всієї електроенергії, що споживає моя домівка, вона це нічна електроенергія. Тож, якими ще приладами користуєтеся, окрім там, я не знаю, бойлер, пральна машина, що ще, чим ще можна користуватися вночі, щоб заощаджувати? Ну, практично все, що там підігрів, весь підігрів, який від електроенергії, да, там той самий бойлер, та сама пральна машинка, там, якщо є там посудомійна машинка, да, ці всі речі включаються вночі. Якщо стоїть двозонний лічильник, то практично, якщо людина поставила собі двозонний лічильник, то практично, якщо вона навіть нічого не робить, то вже робота холодильника, робота Wi-Fi роутера, робота якихось нічних приладів, які працюють, вони вже будуть сплачувати це вдвічі дешевше. Яка процедура встановлення лічильника день-ніч, де його можна замовити? Дуже проста, можна зайти на наш сайт, в розділі «Клієнти» замовити комплексну послугу. В цю послугу буде входити сам лічильник, встановка, пломбування, технічна перевірка, щоб він в класі, що він розраховує так, як потрібно, і прийняття його як розрахунковий вузол. Все, наші спеціалісти приїдуть, встановлять, дуже обережно знімуть там старий лічильник, віддадуть вам, якщо він ваш, і все. Яка окупність такого приладу і, власне, від чого залежить ціна? Ціна в нас, наскільки я пам'ятаю, за комплексну послугу десь близько 3399 гривень, 3500 цієї послуги, там лічильника з послугою. І якщо казати про окупність, то залежно від споживання, якщо людина споживає до 500 кВт, там 400-500 кВт в місяць і трошки змінить свої звички, то це десь близько 8-9 місяців, 10 там, да,
в залежності від споживання. Якщо будинок там споживає 1000 кВт, там, да, або там більше 1000 кВт, якщо якісь помешкання великі, то в принципі швидше практично вдвічі. До речі, ми запитали у мешканців Дніпра, чи користуються вони так званими розумними лічильниками, чи встановлюють їх у себе вдома, і, власне, як економлять електроенергію взимку. Пропоную послухати опитування, після чого повернемося до розмови. Ми живемо з двома дітьми, ми просимо завжди вимикати світло за собою і звертаємо на це увагу. І всі прибори, якими ми користуємось, ми їх вимикаємо з розетки, щоб вони теж не витрачали енергію. А лічильник день-ніч є? У вас встановлювали чи вважаєте за них? Так, у нас і лічильник такий є. По-перше, це енергозберігаючі лампочки. І потім я мало того, що економлю в квартирі, в мене трьохкімнатна квартира, я живу на Лівому березі. Може, я в якомусь розумінні цербер, але я намагаюсь і в під'їзді, в нашому під'їзді, завжди виключати світло. Ну ось так. А лічильник день-ніч є у вас? Лічильник є, але я не користуюсь. Встановлений. Ви хочете прати вночі там? Ні, я цього не роблю. Я цього не роблю, тому що сон, я вважаю, повинен бути для сну. А в нас все економне вдома, всі лампочки економні, все. Енергозберігаючі? Так. Не булера, нічого немає, все на газу. Лічильник день-ніч чи є у вас? Ні. Не плануєте встановити? Ні. Кажуть, заощаджує електроенергію. У нас і так до 100 кубів, нам не треба він. Я не знаю, наскільки економлю. Звичайно, ми виключаємо все, що зайве. Потім нічний тариф у нас є. Тобто бойлер вночі працює. Десь так. Ну, як показала ця зима, що у нас не було блекаутів цієї зими, тому, в принципі, наче можна і не економити, наче держава не казала економити. Ну, а щоб зменшити платіжки, чи робить щось? Ні, тут же кожен як для себе вирішує. Не знаю, ми особисто, наша родина не економить, якщо чесно, але там невелике споживання у нас. Та, звичайно, економно, ну, тому що це, ви знаєте, які ціни? Ну, великі, їх же підняли. Тому, звичайно, економно. Намагаєтеся заощаджувати, а як так. Саме? На чому саме ну, намагаєтеся? Коли вдома немає, то я вмикаю повністю всі ну, ці перехідники, ну, щоб ну, там на зарядки ну, не було ніякої енергії. Ну а так, ну не знаю, ну, енергоспоживаючі лампи. Виключати треба, де не потрібно світло, це перше. Друге, це ставити економні лампочки. Третє, це там, якщо бойлер не потрібний вам, його ну, можна виключити. А лічильники день-ніч є у вас? Є. І як от ви користуєтесь вночі? Там, тарифом? Так. Ну, стараємося ну, вночі з 11 до 7 ранку, тому що це і тариф менший, і а нагрузка. Що саме в цей час можна зробити вночі? Бойлер включити, є спеціальні, як то кажуть, пристрої, які переводять на нічний час, щоб він нагрівався. Попрати можна, ну і все, як то кажуть. Стараюсь економити. А як саме економити? Може, у вас... Вовремя спати ложусь, виключаюся. А лічильник день-ніч є у вашому? Ще не поставили, але ж чекаємо, коли розподільник електричної енергії прийде до нашого будинку та встановить усім. Пане Андрію, ми почули, люди переважно економлять електроенергію, заощаджують. І повертаючись до теми лічильників день-ніч, зокрема, от чоловік останній, який давав інтерв'ю, сказав про те, що він чекає, коли розподільник прийде і замінить звичайний лічильник у його будинку на так званий розумний лічильник. Звідси в мене запитання, чи є така послуга і чи можуть люди в порядку черги дочекатися на заміну? Так, кожен рік ми встановлюємо за інвестиційною програмою, яка схвалюється регулятором, ми встановлюємо деяку кількість лічильників. Минулого року, мабуть, це було близько 60-62 тисяч. До 2030 року, думаю, що ми практично
виконуємо всю програму, яка розрахована до цього часу, по встановленню таких розумних лічильників по нашій області. І наступне питання, покази лічильника, нагадайте, будь ласка, кому і як передавати? По показам лічильників, ну, треба, я закликаю всіх, можливо, хто мене дивиться, хто чує, щоб передавали покази лічильників, передавати необхідно за 2 дні до кінця місяця і 3 дні наступного місяця. Якщо дивитися на, ну, припустимо, січень, то це з 29 січня по там, з 29 січня по 3 лютого, наприклад, там в ці 5 днів. Тоді розрахунок як і в платіжці, так і по спожитим кіловатам буде якраз за той час, за той період, який ви подаєте. Тому що якщо після 3 числа передавати ці покази, то вони вже не входять в минулий місяць. Угу. Да, і як тоді дані розраховується платіжка? Далі розраховується по середньому споживанню такого ж місяця тільки минулого року. Тому, якщо ви в січні 24-го заощаджували і споживали менше, а в січні 23-го споживали більше, то практично по середньому вам буде розраховано трошки більше, ніж ви споживали. Але якщо наступного місяця ви своєчасно передасте показники, то немає ніяких проблем, це все скоректується. Тому тут я закликаю дійсно всіх, щоб передавали своєчасно, тому що від цього залежить і коректність об'ємів, і від цього і залежить ситуація в цілому там по платіжці, да, і по рахунку, який ти получаєш, щоб потім не було шоком, чому мені стільки нарахували, я ж нічого не робив, там я нічого не споживав і так далі. Розкажіть більш детально про ваш чат-бот. Зокрема, я знаю, що саме покази лічильника можна через нього передавати. Чим він ще може бути корисним мешканцям Дніпра та області? Дивіться, ми за останні роки дуже суттєво просунулися в онлайн-сервісах. І якщо казати про чат-бот, то по чат-боту зараз ситуація така. Можна подати там заявку на відсутність світла, можна подивитися статус цієї заявки, да, коли там світло планують ремонтні бригади аварійні відновити. Також можна там передати покази лічильника, і я думаю, що функціонал буде розширюватися, будемо тримати вас в курсі. Регістрація дуже проста. Або в Вайбері, або в Телеграмі в пошуковій стрічці набираєте ДТЕК Дніпровські електромережі. І там в пошуку буде наш чат-бот. Далі реєстрація там хвилину, можливо, там, да, займе. Тобто це дуже просто, да, це треба підтвердити ваш номер телефону. Далі там адреса, пройти реєстрацію просту, і все, ви будете мати можливість швидко передати покази. Подивитися, є відключення по вашій вулиці, по вашому будинку чи немає і так далі. Які ще онлайн-сервіси зараз популярні серед мешканців Дніпра та області? Ну, практично більшість сервісів ми на сьогоднішній день надаємо через наш сайт або чат-бот, або сайт. Да, ми намагаємося максимально зробити зручні ці сервіси. В 23-му році ми впровадили там договори онлайн для побутових клієнтів, а в 24-му плануємо зробити договори онлайн як для юридичних клієнтів, так і для ОСББ, для компаній, які обслуговують дома. Тому майже більшість сервісів через онлайн. В центр обслуговування клієнтів, якщо йти, то з якимись комплексними, дуже складними запитаннями. А в остальному немає в цьому потреби. Сайт, чат-бот, крайні случаї, контактний центр наш, кол-центр, да, можна подзвонити і також туди же передати показники свого лічильника.
Але я закликаю всіх користуватися онлайн-сервісами, тому що це мало того, що це миттєво синхронізується з нашою базою. Економія часу. Да, це економія часу. І зразу автоматично, без ніяких людей, проміжкових там цепочок і так далі, це попадає зразу в нашу базу і зразу автоматично проходять розрахунки і передається постачальнику вашому всі ці дані. І останнє запитання. Проєкт «Лелеченьки». Чи продовжує ДТЕК облаштовувати гнізда птахів? Скільки таких домівок для пернатих вже вдалося облаштувати під час війни? І скільки плануєте облаштувати найближчим часом? Да, продовжуємо проєкт. Продовжуємо, тому що біла лелека в нас і в нас вона є, вона гніздиться на наших опорах. Да, і якщо не встановлювати платформи, якщо не підіймати над проводами ці дуже великі гнізда, вони, якщо вони старі і не один рік формуються, то вони мають там вагу і 200 кілограмів можу важити. І якщо воно, не дай Бог, там під вітром або ще якось падає, то обриває дроти, і в селі люди лишаються без світла. Мало того, якщо лелеки знаходяться близько від лінії електропередач, вони можуть пошкодитися, тому що вони ж не розуміють, небезпечно, як для людей, дуже, так і птахів. Це дуже небезпечно. Тому ми встановлюємо платформи, підіймаємо ці гнізда. І на ці платформи над опорою в минулому році, не дивлячись ні на що, ми встановили десь близько 20 гнізд. Спочатку цього проєкту це вже понад 200 гнізд по області встановлено. В цьому році, в березні, до приліту лелеки з зимівки, ми плануємо встановити близько 10 гнізд. Вже є місця, де ми будемо це робити, платформ наших, підняти гнізда на платформи. Є місця, ми розуміємо, де це робити. Ми робимо це два рази на рік, в березні і в листопаді-жовтні, коли лелека відлітає. На цій оптимістичній ноті можна було би завершити наш ефір, але ще хочу запропонувати вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови, більше хочеться дізнатися про вас, про особисте. Якщо не заперечуєте, почнемо. Пане Андрію, як у вашій родині заощаджують електроенергію? В принципі, все світло в нас на енергозберігаючих лампочках. Як я і казав, всі прибори, які можливо перевести на нічну роботу, вони переведені по таймеру на нічну роботу. Це і пральна машинка з відложеним стартом, це і посудомієчна машинка з відложеним стартом, вночі миє посуд. Це і бойлер також. В принципі, це, якщо казати про електричество, це і зарядка автомобіля також йде в нічний час. Тобто все продумано до деталей, інакше так, і бути так, не може очільника ДТЕК Дніпровській електромережі. Знаю, що ви любите рибалку. Розкажіть, за що саме? Люблю рибалку за що? За те, що це можливість, по-перше, побути серед природи, і я ловлю тільки хижака, і це можливість поборотися з хижаком на його території, і якось його спровокувати на те, щоб він відреагував на ті маніпуляції, які ти робиш. На останнє коли боролися? Вже давно я рибалю на Дніпрі, на річці, але останнім часом, коли почалася війна, на Дніпро практично не виїжджав. Буває деколи там на якісь невеличкі ставки можу вийти там прогулятися з спінінгом. А так, дуже давно. Так, щоб нормально поїхати на рибалку і порибалити, то вже майже 2 роки. Знаю, що ви ще любите бадмінтон. Розкажіть про це ваше хобі.
Ну, я ніколи не займався, 4 роки останні займаюся цим видом спорту. Якщо казати, за що можна любити бадмінтон, ну, я б сказав, навіть більше, мої друзі мене туди втягнули за більш таку фізнагрузку. Я дуже серйозно намагався боротися з вагою зайвою, тому, в принципі, це допомогло, але більш я його люблю все-таки за те, що це, на мій погляд, такий інтелектуальний вид спорту. Він дуже концентрує увагу. Дуже концентрує увагу, дає можливість, якщо ти можеш бачити площадку, якщо ти можеш своєчасно реагувати і робити те, чого не чекає від тебе суперник, то ти і виграєш. Скажіть, будь ласка, от чи розділяє з вами родина ваше захоплення, рибалка, бадмінтон, чи, можливо, у них є свої хобі? Чим захоплюється дружина, доньки? Ну, менша донька також займається бадмінтоном, також ходить на заняття. В неї ще є декілька таких хобі, вона там малює, співає, малює. Схильна до творчості. Да. Дитина намагається зрозуміти, що їй більш подобається. Тому дружина, не можу сказати, що їздить зі мною рибалити, але дуже розділяє це хобі, тому що дуже, дуже любить рибу. Тому та готувати. І готувати рибу, і їсти рибу, тому розділяє це хобі зі мною. І коли підтримує, мені треба, вас, да, підтримує мене в цьому хобі. Ну, да. От і останнє запитання. Які ваші особисті стратегії для збереження балансу між особистим життям, родиною та кар'єрою? Там ще є четверта комфорка, да, це друзі, тому що сім'я і друзі – це не завжди одне і те ж саме. Тому для того, щоб зберігати баланс, да, там, як люди кажуть, як можна казати, work-life balance, на мій погляд, за ті роки, що я працюю і на керівних посадах, на різного рівня і в цілому, я вважаю, що це таки достатньо для того, щоб цей баланс соблюдати, потрібні дуже, дуже, дуже такі строгі або навіть, я би сказав, жорсткі планування, це перше. А друге, це, можливо, навіть більш важливіше, ніж планування, це дотримання цього плану, тому що домовитися з собою набагато простіше, ніж домовитися з іншими людьми. Тому планування, дотримання цього плану, на мій погляд, дає абсолютно зберегти цей баланс. Можливість зберегти цей баланс, інакше ніяк. Ми вичерпали ефірний час. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був генеральний директор ДТЕК Дніпровської електромережі Андрій Терещук. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.